запрошую всіх учасників по факультативу. Сподіваюся, ви не пожалкуєте про те, що відвідуєте в вечірній час імені КПІ. Значить, як сказав Сергій Володимирович, восени я прочитав спецкурс для магістрів кафедри математичної методи розвитку інформації під назвою сучасної алгебраїчної криптосистеми. І ви так вирішили, що можна було б продовжити в тому сенсі, що я порозповідав ще деякі теми, які залишились неохопленими, але які є цікавими і актуальними. А насправді підбір тем відбувався колегіально. Тобто частину тем запропонував я, частину запропонували студенти. В принципі, можливо, цей список, який опублікований, ще не остаточний. Ми подивимося, можливо, щось додамо, щось доведеться викинути. От, я думаю, що всі бачили цей список. Ось. Ну, принаймні, там перші чотири теми я буду вважати жорстко закріпленими. І, значить, сьогодні і наступного разу ми будемо говорити про криптографію, яка базується на ізогеніях. А далі ми трохи поговоримо про криптографію, яка базується на лінійних кодах. Отже, сьогодні будемо говорити про ізогенії. Ізогенії еліптичних кривих. Тема досить широка, і якщо уважно подивитися на ті розділи математики, які тут задіяні, то це виходить доволі серйозний список дисциплін, починаючи, власне, з алгебраїчної геометрії, до якої відносяться самі еліптичні криві, залученням теорії скінченно породжених хаверових груп, теорії графів, звичайно, комутативної алгебри, теорії складності з числом, куди без неї криптології. Ну і, власне, з самої криптології, вже коли ми доходимо до конструювання тих чи інших криптографічних примітивів. Мабуть, я спочатку скажу кілька загальних слів, чому, власне кажучи, тематика цих лекцій, які я читав восени і зараз продовжую, чому вона настільки широка? Чому недостатньо тієї криптографії, яку всі знають, яку всі вивчають в університеті, якою користуються на практиці? Ну, причин декілька. Основна причина – це покращення класичних криптографічних параметрів, за які всі дбають, а саме ефективність і надійність. Тобто, всі хочуть, щоб час шифрування, дешифрування був максимально короткий, щоб розміри ключів і криптотексти були максимально маленькі. Так, це покращення ефективності. Ну і, звичайно, стійкість. З огляду на інтенсивні обговорення появи квантових комп'ютерів, криптографічне товариство так дуже серйозно занепокоєно цим фактом, і, як ви знаєте, NIST нещодавно оголосив конкурс на розробку криптографічних примітивів стійких щодо квантових обчислень. Цей конкурс триває, зокрема, там вже закінчився прийом заявок і триває процес їх аналізу. Тобто аналіз, власне, ефективності і надійності тих примітивів, які подані на конкурс. Ну, щоб про прив'язати це до сьогоднішньої теми, зразу скажу, що певна кількість конкурсних пропозицій якраз базується саме на математиці, пов'язаній з ізогеніями. Тому це тема, яка, власне, вже активно розвивається, більше того, претендує на те, щоб протягом кількох найближчих років стати офіційним стандартом криптографічним. Ну і є ще третя причина, яку я хочу згадати в списку причин появи тих чи інших нових криптографічних примітивів, а саме
як я вже сказав, перша причина – це збільшення ефективності, друга – це збільшення надійності, і третя – це збільшення функціональності. Що мається на увазі? Мається на увазі, що розробляються графічні примітиви, які придатні не лише для досягнення класичних цілей захисту інформації, таких як конфіденційність, цілісність і так далі, це все давно відомо, а також і для досягнення певної нової функціональності, наприклад, такої функціональності, яку дають так звані функціональні шифри, чия основностивість полягає в тому, що особа, яка володіє ключем для розшифровування, вона отримує в результаті застосування цього ключа і відповідної дешифруючої функції не початковий plain text, а певну конкретну функцію, яка завчасно прив'язана до його ключа. Тобто це означає, що ми можемо надати ключі з доступом до певних функцій над відкритими текстами, але відкриті тексти ми ніколи не розкриємо. Це особливо важливо зараз, коли виникає велика робота по захисту приватності даних в інтернеті, і криптографія тут, безумовно, повинна допомогти з тим чи іншим сторонам, які про цю приватність бачать. Ось. Це такі основні три мотивуючі причини, чому, власне, ми ці криптосистеми, чому вони з'являються, чому ми їх розглядаємо, і чому вони досі будуть, вони далі будуть з'являтися, тому що світ не стоїть на місці, з'являються нові атаки, з'являються нові вимоги, якийсь, можливо, новий функціонал з'явиться. Ну, тобто, ми розуміємо, що криптологія – це жива наука, яка активно розвивається. Ось. Отже, давайте повернемося до ізогенії. Насправді, сьогоднішня розповідь буде чисто математично, сьогодні криптології не буде ніякої, буде тільки математика. І як ми обговорювали перед запуском нашого факультативу, ми намагалися зробити, раніше ставили собі на мету викладати матеріал максимально доступно. Ну, на жаль, я не можу гарантувати, що цей матеріал буде доступний там випускнику школи. Цим справді важко, надто вже багато доведеться всього розповідати, але принаймні я вважаю, що студенту там, третього курсу бакалаврату, чи ЦКПІ, чи будь-якого іншого математичного факультету Києва, він повинен бути доступний. Тобто я намагатимусь максимально багато давати означень, іноді для когось буде відомо. Головне поки що не відлякати, я вважаю. Якщо потрібна там, більша глибина, це завжди можна дочитати, але якщо слухач не розуміє, там, не знає базові речі, тоді з цим важко. Тоді подальша розповідь стає мало цікавим, мало зрозумілим. Тому перша частина буде стосуватися власне еліптичних кривих. Це про що багато всі знають, але я ще раз нагадаю, можливо, для декого це буде. Перше, отже, статистичні криві. Я не буду розповідати в дуже загальних словах про еліптичні криві. Розповідь буде якраз в такій загальності, якій це потрібно для того, щоб підійти до ізогенії і потім пояснити, як з цими ізогеніями працювати. Так, щодо позначень. Отже, символом К маленьке я позначаю знаєте поле. Традиційно характеристика цього поля позначається чарка. Ну і для зручності, для спрощення я буду вважати, що в мене ця характеристика не дорівнює 2 і 3. Тобто мене зараз на сьогоднішній лекції на наступній не цікавлять поля характеристик 2 і 3. Здебільшого приклади полів, які мене цікавлять, це, звичайно,
поля лишки за модулем P, ДП якесь просте, відмінне від двійки чи трійки, і скінченні розширення таких полів, там, скажімо, поле порядку там, 97 квадратів. 97 квадратів. Означення електричної крової, яке я буду розглядати, буде даватися в термінах проєктивних координат. Це насправді більш природний спосіб, якщо чесно. Тому давайте означимо, що таке проєктивний простір розмірності M над полем K. Проєктивний простір розмірності M над полем K за означенням – це множина усіх наборів елементів цього поля довжини N, в яких не всі координати рівні нулю. Профакторизовано за певним відношенням еквівалентності, яке визначається таким чином. Ми кажемо, що набір x0 і так далі xn еквівалентний набору y0, yn, тоді лише тоді, коли існує елемент лямбда з алгебраїчного замикання поля K, такий, що кожна координата першого набору є кратною відповідній координаті другого набору з цим коефіцієнтом лямбда. Отже, ще раз, що таке n-вимірний проєктивний простір над полем K? Чи це всі такі набори довжини n елементів поля K? n плюс 1, окрім нульового набору. І ця множина розглядається насправді не ця множина, а її фактор. Множина за відношенням еквівалентності, яке визначене ось таким правилом. Два набори довжини n плюс 1 еквівалентні, тоді лише тоді, коли від одного до іншого можна перейти, помножити всі координати на якийсь фіксований елемент алгебраїчного замикання поля K. Насправді нас буде цікавити проєктивний простір розмірності 3. Так? Тобто розмірності 2, перепрошую. Так, 3-2. Ну і для простоти елементи цього простору я буду позначати от такими трійками x, y, z. Так? Тобто це вже будуть класи еквівалентності. Це вже будуть класи еквівалентності. Серед цих наборів особливим є набір, в якому z рівне 0. Так? Якщо ми покладемо z рівне 0, то отримаємо елемент проєктивного простору, який називається нескінченно віддалена точка. Так. Нескінченно віддалена точка. Тепер, власне, означення двоє. Розглянемо таке рівняння y квадрат z дорівнює x кубі плюс ax z квадрат додати dz, де a і b – це елементи поля K. Це рівняння називається рівняння Веєр-Штраса. Давайте його позначимо 1, він у нас потім знадобиться. І можна тепер сказати, що
Да, і додатково покладаємо, додатково вважаємо, перепрошую, що коефіцієнти А і Б задовольняють такі умови, а саме 4А в кубі, 4А в кубі додати 27b в квадраті, не дорівнює 0. Ну, насправді, хто знайомий з поняттям дискримінанта многочлена, то легко впізнає, що насправді це добре, добре відомий дискримінант, добре відомий многочлен. Отже, додатково вкладаємо, що таке виходить. Да. І тепер означення, значить, еліптичною кривою над полем К визначеним рівнянням 1 називається множина усіх точок двовимірного проєктивного простору, які задовольняють це рівняння. Тобто елементами еліптичної кривої є точки проєктивного простору, тобто класи еквівалентності. А серед цих точок, серед класів еквівалентності, які задовольняють цьому рівнянню, знайдеться єдина точка, яка має нульову z-координату. Її клас еквівалентності містить трійку 0, 1, 0, і тому ми цю точку традиційно позначаємо ось так, 0, 1, 0. Це, повторюю, єдина точка на нескінченності, яка задовольняє рівняння Вештера. Всі інші точки містять не нульові зеркала. Вибачте, можна зразу запитати? А це суттєво, що ми саме індекторемо одиниці? Ну, якщо ми нуль зафіксуємо, якщо ми зафіксуємо рівнем нулю, так, то у нас з'явиться рівняння х кубі до рівня 0. Так? Значить, х теж обнуляється, і в нас залишається повна свобода вибору координати y з точністю до коефіцієнта. Ну, самий такий, мабуть, простий, природний, ненульовий елемент будь-якого поля – це елемент одиниці. Да? Тому стандартно представник цього класу записують саме так. Насправді не буде помилкою, якщо ви сюди запишете будь-який ненульовий елемент вашого поля, але це буде трохи нетипово, скажімо так. Значить, це було рівняння Вештраса, яке визначає еліптичну криву в проєктивних, так званих проєктивних координатах. Більш традиційно, мушу визначити справді більш традиційно, в криптографії еліптичні криві визначають рівняннями в афінних координатах. Як отримати афінні координати? Ну, зробити заміну змінних. Так, заміну змінних, яка замість трьох координат x, y, z дозволяє записати рівняння вже в двох координатах. А саме давайте позначимо x маленьке, це x велике поділити на z. Це великий x. Y маленьке рівне y велике поділити на z велике. Ось, якщо зробити таку підстановку в рівняння 1, так, то рівняння 1 набуде вигляду один штрих, а саме y квадрат маленьке дорівнює x куб маленьке плюс ax плюс b. Де b ті ж самі, що були, а x і y маленькі зв'язані з початковими ось цими формулами. Ну і це рівняння зветься теж рівняння Вештраса, але вже в афінних координатах. Теж можна говорити про множину вже пар елементів, порядкових пар елементів поля К, які задовольняють цьому рівнянню, але треба додатково сказати про існування ось тієї точки О великі. Тому що вона, на жаль, після такої заміни вона випадає. Її тут треба штучно додатково додати, сказати, що крім пар елементів поля, які задовольняють, у нас ще є деяка абстрактна точка.
Ось в цьому перевага, власне, проєктивних координат. Тут не потрібно ніяких додаткових абстракцій, тут задешево, зразу за значенням. Нульова точка, вона нічим не гірша за всі інші. Це було означення. Тепер, з нею з еліптичною конфігурацією, ти розумієш, що найцікавіше починається тільки зараз. Ну, тому що поки що, подумаєш, якісь рівняння, там, якісь множини, які задовольняють. Значить, криптографія і взагалі алгебра стартує фактично тоді, коли ми визначимо якусь бінарну операцію. Так? В даному випадку ми хочемо визначити бінарну операцію на множині точок еліптичної кривої. Так? Множині точок еліптичної кривої. Ну і тут якраз ця бінарна операція простіше записується саме в афінних координатах. І правило додавання точок я зараз напишу саме в афінних координатах. Отже, тут той момент, про який я говорив на початку. Я, на жаль, не можу визначити все, що хотілося. Тобто поняття, що таке бінарна операція, все-таки вважається відомим. Можна інтуїтивно. Ідея дуже проста. У вас є якісь впорядковані пари елементів певної множини, у вас повинно знайтися правило, яке кожній такій впорядкованій парі ставить у відповідність ще якийсь елемент цієї множини. Все. Отже, в даному випадку на вхід в мене надходитимуть точки еліптичної кривої, і я повинен вказати правило, як за будь-якою впорядкованою парою точок будувати нову точку цієї кривої. І це буде називатися правилом додавання точок еліптичної кривої. Тобто ніякої особливої містики немає. Так, я коли щось читаю з еліптичної криптографії, обов'язково малюю який-небудь такий малюночок. Чи всі його знають? Певний логотип, мабуть, це відтики. Да? От насправді ця картинка, вона, якщо деталізувати, вона фактично ілюструє ті формули, які я зараз напишу, щоб повністю. Отже, я хочу визначити правило додавання точок еліптичної кривої. Значить, нехай в мене є одна точка P1 з координатами X1, Y1, точка P2 з координатами X2, Y2. Це точки на кривій E, над полем K. Насправді можна трошечки більше сказати про це поле, але давайте пізніше. Отже, як ці точки додаються? Я хочу визначимо дію плюс. Який буде плюс, саме як сорт означається. Отже, визначення складається з трьох частин. Картину вже хочу збирати, як воно походить. Можна ще запитати? Це позначення є по К. Це мається на увазі просто, що операції виконуються у полі К, чи ще якось? Це означає, що коли ми говоримо про точки кривої, то ми розглядаємо саме елементи з поля, пари елементів з поля К. Тому що насправді оце ж саме рівняння 1, воно чудово визначає еліптичну криву над будь-яким розширенням поля К. Насправді це нам буде важливо трішки далі. Просто це ж не зовсім факторизація. Ні, це зовсім не факторизація. Квадрат погладження є. Можна квадратний. Збиває, я зрозумів. Тобто оце позначення, треба сказати, що воно тотожне в такому позначенні. Якось так. Да. Але це теж не добре, я вам поясню потім чому. Тому що це позначення. А в кругле? Ні, в кругле. Позначення самої точок. Позначеннями справді є неоднозначність. Отже, правило додавання. Значить, як я вже сказав, три частини позначення. Перша частина це як додавати нульову точку. Ну, незвичайно віддалено.
Вона за значенням не змінює будь-яку іншу. Тобто P плюс 0, це те саме, що V плюс P, і все так. Да, будь-якої точки P. Так? Це перша частина означення. Друга частина означення. Повертаємося до наших P1, P2, обзаданих тими координатами. Значить, що буде, якщо x1 дорівнює x2? Так? А y-ки відрізняються знаками. В цьому випадку за означенням P1 плюс P2 покладається рівні нульові точці. І нарешті третя частина, найцікавіша. Коли не виконується жодна з попередніх двох умов, тобто жодна з точок не нульова і немає такого зв'язку між координатами, ми кажемо, що сумою P1 і P2 буде точка з координатами x3, y3, де ось ці координати x3, y3 визначаються такими рівностями. x3 – це лямбда квадрат мінус x1 мінус y2. Що таке лямбда, зараз напишу. Y3 – це мінус лямбда x3 мінус y1 додати лямбда x1. Ну і додатково, що таке лямбда? Це коли точки різні, чи однакові? Значить, у нас характеристика відмінна від двійки, так? Це перша умова була. І це в випадку, якщо точки, зокрема, не задовольняють оці умови. Тобто, якщо вони рівні, то це чудово працює. Зараз я напишу, що таке лямбда. Якраз лямбда залежить від того, чи рівні точки чи ні. Коефіцієнт лямбда визначається так. Тут вже залежність від того, є залежність від того, чи рівні точки P1, P2 чи ні. Значить, якщо вони різні, то це y2 мінус y1 на x2 мінус x1. Це якщо вони різні. Так, ну, якщо ж вони рівні, то це 3x1 квадрат плюс а поділити на 2 і гриби. Це якщо мінус. Можна вважати, що це якісь містичні правила, а тепер давайте пригадаємо цю чудову картинку, яку я тут намалював, і згадаємо трошечки аналітичну геометрію. Отже, якщо... А якщо y1 дорівнює нулю? Це нульова точка. Так. Що y1 дорівнює нулю? Дивимося на наше рівняння. Такого бути не може, так? Серйозно. Так, отже... Чому такі дивні правила? Так? Значить, якщо ми уявимо собі, що наша крива задана над полем дійсних чисел, тобто поле К – це поле дійсних чисел, і попробуємо зобразити на площині множину всіх точок цієї кривої, то вийде щось подібне на ось таку фігуру. Так? Давайте виберемо дві точки на цій криві, так, і проведемо через них пряму. А ця пряма, можна довести, що ця пряма, якщо ці точки різні, то обов'язково перетне криву в деякій третій точці. І якщо ми порахуємо тепер точку симетричну до цієї третій відносно осі абсцис, і запишемо її координати через координати точок P1, P2, то ми якраз одержимо точку з координатами x3 і y3. Тобто
Тобто формули для координації точки будуть в точності такі, як там написано. Ну, це у випадку, коли точки різні, то лямбда числиться за таким правилом. Якщо ж точки рівні, тобто ми маємо певну точку одну на кривій, то нам потрібно провести дотичну до кривої в цій точці. Вона тоді перетне криву ще в якійсь точці. Якщо ми візьмемо симетричну для цієї точки, то її координати знову ж таки будуть рахуватися за правилом, яке відповідає усій нашій рівності в випадку, коли P1 дорівнюється. Там же ж треба відобразити, що симетрично. Ну так, да, ось вона. А якщо ми візьмемо точку з координатами, наприклад, x0, да? Ну, отже вона, на осі x є точка, в неї y координата дорівнює нулю. Так це буде другий випадок. Точно передавати. Ну так там, буде, нуль, ділення, нуль. Там буде ділення. Ні, це два випадки. Буде двох таких точок різних. От. Ноль дорівнює мінус нулю, тобто умови на ігрики виконуються, а умови на ікси зберігаються. Та можна було там сказати про подвоєння? Ну, можна. Так. Питання обчислення суми чи подвоєної точки, чи кратної точки, це справді важливе і окреме питання, і не тільки криптографія теорії чисел. Так, є величезна кількість алгоритмів, які залежно від того, над яким полем і з якими кривими ми працюємо, оптимізують процес обчислення в загальному випадку суми двох точок. Ось, але я на цьому зараз зупинятися не буду. Так, нам треба знати, що ця бінарна операція перетворює на множину точок нашої кривої в абелову групу. Так? Тобто множина точок кривої над полем К відносно її додавання – це А була логарифм. Тобто ця дія додавання є асоціативною, комутативною, для неї є нейтральний елемент, в ній є якраз нульова точка, і для кожної точки є протилежна. Ну, власне, друга рівність дає правило для кожної точки. Значить, нам буде потрібна така підгрупа цієї групи, як підгрупа точок експоненти n. Значу, L від M, ось тут знову ми маємо це позначення. Значить, L від M – це множина всіх точок P нашої кризорі, які мають таку властивість, що якщо їх кожну з них додавати до себе m разів, у нас вийде 0. Значить, скорочено це позначимо ось так. mp дорівнює 0, де ось це позначення mp, воно використовується для суми p додати і так далі, додати p m разів. Значить, для кожного m натурального, визначена така підмножина, вона насправді буде навіть підгрупою. Ось. Ну, її називають, це загальний термін, не тільки стосовно еліптичних кривих він застосовується, а це підгрупа, то підгрупа елементів експоненти m. Тобто, це ті елементи, які додані до себе m разів, перетворюються в нейтральний елемент. Значить, відома структура цієї підгрупи залежно від того, яким є M. Так. Саме має місце така теорема. М, то
ця підгрупа точок експоненти n, вона ізоморфна в прямому довідку ZT на ZT. Тобто циклічної групи порядку m на себе. Це перша частина, перше твердження теореми. І друге. Якщо m це p в степені i, де p це характеристика поля k, то ось ця група, підгрупа точок експоненти m, тобто ми будемо написати n від m, так, вона ізоморфна або z m, або нульові підгрупи. Причому незалежно від i має місце або завжди перший ізоморфізм, або завжди другий. Ми візьмемо кривую якусь, беремо всі m, які є степенями характеристики поля. Так от оця група точок експоненти m, де m степень характеристики поля, це або завжди нульова підгрупа, або це завжди циклічна підгрупа відповідно порядку. Порядок якої дорівнює цій експоненті. Ну, зокрема, з цим поняттям, з поняттям цієї підгрупи, і залежно від того, які з випадків має місце, і пов'язане одне з ключових, одна з ключових характеристик еліптичних кривих, яка, власне, і використовується в цій криптографії, що базується на ізогеніях. А саме, в зв'язку з цим поняттям, базуючись на цьому понятті, вводиться означення суперсингулярної еліптичної кривої. Вибачте, можна ще запитати? Може там краще не фігурну дужку, а таку, або... Ну, там же ж суповністю мовити. Ну так. Ну, значить, або, як я вже сказав, або завжди це нульова підгрупа. А якщо M є добутком різних простих, Ні, тут не може бути добутком різних простих. Тут розглядається винятковий випадок, коли m це степінь характеристики. Ну, це два випадки. Взаємно проста, є степінь характеристики, а якщо m... Ну... Ні, інші випадки я не розглядаю. Я тільки або взаємно проста, або степінь характеристики. Елементів порядку P. Фактично це означає, що немає елементів порядку. Я нагадую, що той чи інший ізоморфізм має місце незалежно від P. Зокрема, нам досить просто подивитися на M рівне P. Якщо EP ізоморфно ZP, то це так звана англійською ordinary curve, українською
варіант, який правильний. Звичайно. Звичайно, так. Да? Ну, слово, яке нічого не означає, абсолютно так. Тобто, нас цікавить, нас буде цікавити наступного разу саме випадок суперсингулярних кривих. От те, що ми називаємо ізогеніями, воно цікаве в випадку суперсингулярних кривих. І саме для суперсингулярних кривих, використовуючи ізогенії, існує стійкий до квантових обчислень протокол генерації спільного ключа. Це те, про що ми наступного разу будемо говорити. Це такий невеличкий елемент. Чому ми зараз зупиняємося на суперсингулярності? Так. Ну, це був елементарний вступ для, так би мовити, просто ознайомлення з поняттям еліптичної кривої, розвиточок еліптичної кривої, ну і ключове поняття в цьому, в цій частині, це були поняття суперсингулярної кривої. А тепер переходимо до ізогеній.